контексте JAX расскажи, чем ты занимаешься в JAX. И в втором вопросе, чем JAX проект, чем он выделяется на фоне основных, если его сравнивать в контексте проекта биткоина, этериума, и остальных проектов с любым консенсусом, Proof of Work, Proof of Stake. Почему JAX? Окей. Ну дивись, напевно, є зміст почати з того, що спільно між проектами. Якби там так чи інакше кожен проект ставить собі за мету процесінг токенів, і там так чи інакше метою кожного з проекту є зробити, повисити capacity пропускної здатності мережі по максимуму. Але просто за рахунок того, що сам дизайн, сама природа децентралізованих мереж зводиться до того, що сек'юрність переважає над продуктивністю мережі, так правило, сама продуктивність, вона сильно страждає. Є декілька різних, абсолютно різних з точки зору дизайнів підходів до того, як це вирішувати. JAX рухається через масштабування мережі, через продукування схожих чейнів. Якщо дуже простими словами говорити, в рамках проекту це називаємо шардінг, але знову ж таки, саме слово є базвордом в індустрії, і під шардінг в одному проєкті далеко не завжди означає той самий шардінг в іншому проєкті. Тому якщо дуже простими словами говорити, спосіб масштабування зводиться до того, що в рамках однієї великої децентралізованої мережі запускається декілька незалежних чейнів між собою, і плюс на протокольному рівні є можливість проводити обмін токенами між цими чейнами. А масштабування зводиться до того, що у випадку, якщо мережа досягає верхнього рівня пропускної здатності, є можливість запустити ще один паралельний чейн, який чуть-чуть підніметь до певного рівня цю пропускну здатність. Відповідно, вона може рости по вимозі ринку. Чем ты занимаешься в JAX? Конкретно твої скіли, твоя експертиза в цьому проєкті? Власне, моя відповідальність зводиться до того, що якраз на рівні протокольного рішення спроєктувати і впровадити рішення, яке дозволяє безпечно і швидко проводити обмінні операції між цими чейнами. Тому що задача нетривіальна, вона так чи інакше існує в цілому на ринку, тому що обмін притаманний всім проектам, плюс є такі речі, як обмін токенів, які між собою взагалі ніяк не поєднані в рамках однієї мережі, класика, бітки на ефіри і так далі. І так чи інакше ринок вирішує це питання. В JAX преимущество полягає в тому, що, скоріше, спрощення задачі, якщо можна так говорити, в тому, що в нас є контроль над проектним рішенням в рамках всіх чейнів, і ми можемо зробити оцю операцію обміну не просто атомарною, і не просто прогнозованою, а ще й достатньо безпечною. Ціль зводиться до того, щоб не просто зробити швидкий блокчейн, а ще дати можливість проводити дейлі операції в рамках цієї мережі, і щоб воно працювало швидко і надійно. В какой сейчас точке знаходиться проект, в точке развития, и какие у вас перспективы или горизонты на 2021 год? Дивись, я, напевно, не та людина, в кої є сенс питати про дальнострокові перспективи точки зору розвитку в цілому проекту, якоїсь бізнесової частини. Але про те, на якому етапі знаходиться проект, можу відповісти. Оскільки ми починали, ми умисно, свідомо брали за базис уже існуючі рішення на ринку, це дозволило нам дуже суттєво зекономити час на такому, бустрапі речей. Ми тільки змінили декілька ключових компонентів, які дозволили нам добитися цього масштабування, мерджмайнінгу і так далі. І буквально за 2 місяці досягли стадії Proof of Concept, і вже паралельно завершуємо це крос-шард рішення, яке дозволяє проводити оці обмінні операції. І орієнтуємося на плюс-мінус бути готовими в першому півріччі, може навіть раніше, 2021 року запускати хоча б тестнет, можливо навіть до майнету встигнемо дойти. Тому що технологічна складність проекту насправді по міркам ринку невисока. Мені, чесно кажучи, навіть десь, я розумію, як це звучить, але воно десь на рівні технологій проекту виглядає досить елегантно, тому що, по суті діла, ми перевикористовуємо те, що є, плюс додаємо такий зовсім тонесенький рівень технологій, який дозволяє якраз оці операції, про які ми говоримо, проводити досить швидко і ефективно.